Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні ми запросили в гості Вікторію Нестеренко, директорку благодійного фонду «Трохи вогню». Пані Вікторія, розповість нам, як проходять заняття в Центрі творчості та науки «Трохи вогню», поділиться планами на новий навчальний рік, який щойно розпочався. Прошу, Вікторія, вам слово. Дякую дуже за запрошення. Дійсно, новий рік «Трохи вогню» щойно розпочався, тому що ми стартуємо 10 вересня. Так як ми центр позашкільної освіти, то ми даємо дітям півтора тижні в'їхати в шкільну ситуацію. І крім того, наші вчителі після дуже напруженого літа, після трьох змін денного табору, їм теж треба трошки часу, щоб відновитися. Найдисциплінованіші у нас, ті, хто завжди вчасно стартує, знає свій розклад, це наші творчі заняття. У дівчат на крафті наближається фестиваль, для якого вони мають підготувати костюми, якраз в кінці вересня буде, то вони прямо вже в роботі. Також наші музичні гуртки, малювання. Трошки гальмує у нас наші предметники. По-перше, у нас такий великий блок – це підготовка до НМТ, робота з випускниками, яка включає в себе і профорієнтацію, і психологічну підтримку. І випускникам їм дуже важко налаштуватися, що от треба вже ходити на заняття, треба вже це починати, закінчуйте прокрастинацію. От. І цього року ми ще вирішили більше зосередитися на підготовці за шкільною програмою підлітків, адже у нас завжди дуже сильні групи малих дітей, яких батьки ще приводять за ручку, і старших дітей, яких дуже стимулює НМТ. А підлітки, вони більше люблять займатися чимось більш прикольним, ніж математика. От ми їх активно на це налаштовуємо. Дякую. Розкажіть, будь ласка, які саме заняття, я так розумію, і творчі, і шкільні предмети, так, відбуваються у вашому центрі? Можливо, конкретніше розповісти про це. Дякую дуже. Да, у нас музичний напрямок – це вокал, гітара, фортепіано. На жаль, ми зараз не сильно беремо дітей на онлайн, на індивідуальні уроки, перепрошую, тому що обмежений бюджет. Але у нас є групові заняття – це гітарний ансамбль, це ми його називаємо джем, це скоріше такий вокально-інструментальний ансамбль, коли діти грають на різних інструментах, у нас є навіть барабани, ну і, власне, вокал. Крім того, у нас візаж, малювання як академічне, так і більш таке арт-терапія, я б це назвала. Як я вже сказала, крафт, творення костюмів, театральна студія. Трошки привідкрию завісу, сама в шоці, вчора була на занятті, діти ставлять експериментальну постановку про голубів. Там нема тексту, вони тільки курликають. І мені дуже цікаво, що це потім вийде. От. Ну і за шкільною програмою, власне, це підготовка до першого класу. Це математика, англійська мова, українська мова, історія України. І якщо для НМТшників ми проводимо заняття як онлайн, так і офлайн, то дітей, які мешкають в Харкові і можуть дібратися до нас в фонд, ми більше орієнтуємо такого середнього віку, ми більше орієнтуємо на офлайн заняття, тому що, будемо чесними, від онлайн школи діти дуже втомилися. Скажіть, будь ласка, які обмеження вікові для ваших вихованців і як взагалі потрапити до вашого центру? Це, можливо, якісь тільки певні категорії населення можуть це зробити, там діти з незабезпечених сімей, чи ще якісь, можливо, пункти є? Загалом у нас таке обмеження від 5 до 18 років, тому що це такий вік, коли дітям, ми думаємо, буде у нас цікаво. Але є виключення. Минулого року до нас кілька разів приходила одна бабуся і казала, будь ласочка, візьміть мою онучку, їй 3 рочки. Ми постійно відмовлялися, тому що 3 рочки, що вона буде робити. А потім прийшла дитина, прийшла на малювання за короткий час на фортепіано. Вона надзвичайно розвинута, вона просто наша загальна улюблениця. Вона прекрасно вписується в підлітковий колектив, тому що всі підлітки просто від неї в захваті. Тому ми робимо виключення. І крім того, у нас є таке правило. У нас цього року відбувся вперше випускний. Випускники у нас є кожного року, але так як вже кілька років в Харкові майже немає офлайн-випускних, то ми вирішили для наших дітей теж зробити такий захід. І одна з випускниць підійшла до мене після цього і каже, а мені вже 18 років, я ще більше не можу до вас приходити. Я
кажу, ні, ти наша на все життя. І вона, ура, я ваша на все життя. Тому, насправді, верхньої межі у нас теж немає, бо це така, знаєте, робота. Спочатку вони приходять як учні, потім вони починають допомагати як волонтери, потім вони щось відвідують ще як учні, а на щось вже самі приходять як вчителі. Бо, наприклад, з англійською мовою в Харкові зараз біда. Всі люди, які були здатні її викладати офлайн, вони виїхали, або це коштує дуже дорого. І ми зараз взяли нашу випускницю, яка прекрасно здала НМТ, і вона тепер буде готувати. Да? Тобто вона перейшла з категорії учня в вчителя, і мені дуже подобається оця така наша тяглість, бо ми дійсно формуємо сімейне середовище, в яке приємно потім повертатися. А ще таке запитання з приводу якраз вчителів. Як до вас потрапити, якщо, можливо, хтось хоче на благодійній основі це робити, або, можливо, за гроші? Які варіанти взагалі є співпраці з вами? Зараз ми в команду шукаємо вчителя біології, бо є потреба готувати дітей до НМТ і є потреба такого природничого гуртка. Але ця людина має бути готова, що діти на старті не мотивовані на заняття взагалі ніяк, і потім вони включаються. Тобто це має бути доволі терпляча людина, соціально орієнтована. Крім того, діти давно просять, щоб приходила якась людина хоч інколи і показувала, як правильно грати на барабані. Бо у нас нема спеціалістів, а барабан є. І онлайн-уроки на Ютубі – це прекрасно, але це не працює. Тому, якщо ви представляєте такі сфери, радо просимо долучайтеся до нашої команди. І якщо ви навіть просто готові провести разовий майстер-клас з вашого захоплення або профорієнтацію, розказати про вашу професію, то ми теж дуже раді участі, тому що це важливо показувати дітям різних людей і те, як з ними взаємодіяти. І, до речі, щодо питання, хто може потрапити в наш центр, до війни ми орієнтувалися на сиріт та дітей з кризових родин. Зараз у нас всі діти, на жаль, постраждалі від війни. Відповідно, ми не дивимося в гаманець батькам, ми приймаємо абсолютно всіх дітей. Батьки, які можуть, вони нас фінансово підтримують, тому що наші вчителі, вони отримують зарплату, бо це робота, і це дуже важка робота. Але в будь-якому випадку ми завжди готові вітати дітей, і в описі ви зможете знайти під цим відео посилання на анкету, щоб стати нашим учнем. Дякую, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, ви сказали, що є і онлайн, і офлайн заняття. Чи можете ви так орієнтовно хоча б сказати, яке це співвідношення онлайну і офлайну в вашому центрі? Ми намагаємося, щоб 80% у нас були саме офлайнові заняття, коли діти приходять. Тим більше деякі уроки онлайн, вони просто неможливі. Наприклад, влітку діти виходили і малювали на вулиці, у них був такий відкритий пленер. Ну, як ти це онлайн організуєш? Ніяк. Вчитель математики у нас завжди говорить, що одна година онлайн, ні, не так, одна година офлайн, це як 10 годин онлайн, тому що при особистому контакті все набагато легше. Але ми дуже гнучкі, тому що ми розуміємо, що ситуація в Харкові, вона змінюється. І бувають такі моменти, коли батьки просто не відпускають дитину. І тоді ми там можемо робити певний час на онлайні або якісь дистанційні завдання. Проте тут найголовніше, щоб був оцей зоровий контакт дитини і вчителя, вони були в одному просторі, вони бачили один одного. І тоді це вже може починатися якась історія. Виходячи з цього, дуже важко працювати в області, тому що деякі родини, вони тимчасово виїжджають в область, там буває поганий інтернет, бувають ще інші складнощі. І у нас довго була така мрія, якби почати якось працювати і в області теж, бо є такий запит, але не було розуміння, як це можна зробити, бо чистий онлайн не працює. І нещодавно так сталися події, що у нас одна співробітниця, вона виїхала, я не буду називати назву села в рамках безпеки, але це Богодухівський район, і воно дуже віддалене. Тобто там від самого Богодухова дороги немає туди, в те село, автобус у них ходить раз на тиждень, якщо у водія буде настрій сьогодні приїхати. І з навчаннями, з якимись заняттями, у них там дуже важко. Але нам пощастило, ми знайшли таку мотивовану команду кількох вчительок, які зараз проводять там творчі заняття, проводять інформатику. Ми знаходимо і на це теж бюджет, допомагаємо їм матеріалами для творчості. Сьогодні буде відправляти їм посилку. Намагаємося раз на місяць хоча б приїжджати, теж їх провідувати. І це дуже цікаво дивитися, що актуально в Харкові, що актуально в області. Тому що в Харкові
Києві, наприклад, дітям не цікаво гратися на комп'ютері, тому що у них це є вдома, або у них є класні телефони у всіх. Коли ми кажемо про це віддалене село, то там діти спеціально приходять на кілька годин раніше перед уроком інформатики, бо вони можуть пограти в Майнкрафт, і це цінність, і це умова вчителя, що ти можеш гратися тільки, якщо ти виконуєш завдання з інформатики. От, тому тут ми використовуємо такий суперіндивідуальний підхід і реально насолоджуємося тими результатами, які є зараз в області. Дякую. Я правильно розумію, що цей в області центр, він тільки цього року вже з'явився, так? Минулого року, в листопаді, ми його почали запускати. Розкажіть, будь ласка, докладніше про центр, як він виглядає взагалі? Це якийсь хаб, чи це, можливо, школа в Харкові, ну, в якому просто районі хоча б він знаходиться, щоб батьки, які подивляться нас, розуміли, чи зручно буде водити дитину, можливо, до вас? У нас є приміщення на нових будинках. Це доволі велике приміщення завдяки тому, що ми співпрацюємо з церквою, але ми дотримуємося Конституції України, і ніхто ніяких там вірувань нікому не нав'язує. Це працює в такому форматі. Кожного дня у нас є денний табір. І крім того, у нас є заняття. Тобто дитина може прийти на денний табір, там у неї є гаряче харчування, є вихователь, який за неї подивиться, організує якісь там ігри, якісь заходи, слідкує вихователь дуже уважно за безпекою. Якщо якась там критична ситуація, то ми переходимо в укриття. Крім того, інколи вихователь, якщо все добре, да, то виходимо на вулицю, там граємось. І паралельно є розклад уроків. Тобто дитина прийшла, побула на таборі, пішла на уроки, повернулася з уроків, поїла, знов пішла на уроки. От в такому форматі це виглядає. І слава Богу, ми можемо допомагати, наприклад, там мамам-одиначкам, які самостійно виховують дітей, і які можуть привести дитини до нас і знати, що кілька годин дитина під наглядом і можна займатися своїми справами. Ну і правда, є у нас один вихідний, понеділок, після вихідних ми спимо і лежимо. Ось якось так. Дякую, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, ще про фінансове питання, про підтримку. Ми бачили ваші пости про збір, де ви закликаєте донатити, тому що, на жаль, тимчасово втратили грантову підтримку. Хотілося б докладніше про це почути від вас. Дякую. Взагалі, благодійний фонд «Трохи вогню» з самого початку існував саме за рахунок пожертв від людей, які особисто знали нашу діяльність. І для мене у цей момент він є нашою силою, що ми взируємося не на стандарти донорів, які часто знаходяться десь в інших країнах і не розуміють наших особливостей. А я веду соціальні мережі особисті свої, мої колеги розказують про роботу фонду, у нас є сторінки фонду. І якщо людині відгукується те, що ми робимо, то вона стає нашим партнером. І так вийшло, що до повномасштабної нам цілком вистачало цього фінансування. У 22-му році, коли раптово сильно почала збільшуватися кількість наших учнів, нам стало складно, але нас виручили два партнери, які у нас з'явилися грантові. І якби ми витягували і на грантовій підтримці, і на пожертвах. Зараз так склалося, що з вересня один грант ми все-таки отримаємо, слава Богу. А другий грант, на який ми розраховували, там поки є якісь там паузи і так далі. І ми давно вже думали про якусь таку кампанію, тому що для нас дійсно важливо, щоб нас підтримували звичайні пересічні люди там з Харкова, з України, з-за кордону, але які так само знають наші місцеві реалії. Тому що коли тебе підтримує людина, то, по-перше, ти відчуваєш величезну відповідальність перед цією людиною, і ти намагаєшся бути краще. І, по-друге, ця людина зазвичай допомагає не тільки грошима. У нас є один партнер, який довго допомагав нам грошима, потім прийшов і каже, давайте я там буду вам допомагати як наставник, вашій адміністративній команді. Хтось приходить, читає лекції, хтось зацікавлюється тим, щоб стати наставником для дітей. А діти у нас дуже різні. Бо є діти з хорошими батьками, але з небагатих родин, а є діти, у яких так чи інакше батьки не можуть виконувати свої функції, і це діти, які, ну, діти вулиць, будемо казати відверто, і їм дуже потрібні дорослі і більше дорослих, навіть чим дає наш центр. І відповідно ми запустили таку акцію «300 спартанців на захисті права дітей Харківщини на освіту», і я поставила на меті знайти
людей, 300 людей, які готові жертвувати нам по 1000 гривень. Але, звісно, це не означає, що у нас таке, знаєте, обмежений майновий ценз, бо я розумію, що є люди, які дуже хочуть жертвувати, але мають обмежені бюджети. І я жартую, кажу, ну, дивіться, там раніше були козаки, а були військові обивателі. Тобто ви можете скидати там якусь суму, і ви знаєте, що ваш донат, він піде там в загальну 1000 обмундирування для одного спартанця. А є, наприклад, люди, я дуже вдячна кільком хорошим нашим партнеркам, які взагалі відкрили для нас баночки і назбирали цю там 1000 і навіть 12 тисяч на лік між своєю аудиторією. А є люди, які підписуються на 1000, і для мене прям от в саме серденько, що це військові. Тому що я сама зараз вважаю, що ми маємо більше донатити на військові потреби, ніж на гуманітарні, бо це база, це перше місце. Але коли приходять військові, кажуть, хлопці, дівчата, ви класні, ви піклуєтеся про дітей, тримаєте пожертву, ну це просто неймовірно. Або, наприклад, ви представляєте якусь компанію, ви хочете донатити разом зі своїми співробітниками, і тут вже, знаєте, є там 4 спартанці – це маневрена група, там 12 спартанців – це отряд, 26 спартанців – це чота, тобто ви можете забезпечити прям цілий такий загін спартанців, які нам допоможуть. І, власне, чому така сума 300 тисяч? Тому що цього року ми, ну, по-перше, ми хочемо зберегти всі наші поточні напрямки, а це не тільки навчання, це ще й психологічна допомога і трошки гуманітарної та фінансової допомоги тим родинам, які взагалі в кризовому становищі зараз знаходяться. Ми хочемо запустити більше заходів по профорієнтації, бо випускники, вони займають дуже багато ресурсів. Цього року їх у нас було 12, і було відчуття, що співробітниця живе просто на роботі, бо з тим напиши мотиваційний лист, з тим посиди в інтернеті, дізнайся, куди ж йому все-таки вступати, той проворонив якісь дедлайни, туди-сюди, тобто це велика робота, і на неї треба більше ресурсу. І крім того, у нас є зараз запит на навчальні заняття для дітей з особливими освітніми потребами, їх у нас кілька, і тут ми не допрацьовуємо. І мені дуже боляче, бо якщо дитинка нормотипова, вона може почекати, дитинка ненормотипова, вона не може чекати, поки ми знайдемо гроші. Ми маємо працювати з нею зараз. Ось так. Вікторія, щиро дякуємо вам за вашу роботу, за всі ваші ініціативи. Тож, хотілося б підсумувати. Ми обов'язково в описі відео вкажемо реквізити вашого збору на потреби Центру благодійного фонду «Трохи вогню». І також закликаємо всіх, по-перше, донатити, по-друге, якщо у вас є можливість і бажання взяти участь і теж проводити якісь, можливо, заняття, уроки, то обов'язково теж звертайтеся. Посилання ми залишимо на вашу Facebook-сторінку. І також хотілося б закликати, можливо, подивляться це відео якісь компанії, які зможуть на постійній основі вас підтримувати фінансово чи бути наставниками, як ви казали. Дуже дякуємо вам. Дякуємо. Дякую вам.